До Мукачівської дитячої бібліотеки завітали діти віком від 8 до 12 років з різних міст України, аби провести час з користю. За словами Еріки Тацак, менеджера проекту «Поруч Мукачево», їхня мета – відволікти дітей від сьогоденних подій Україні. Наша команда буде сильною лише тому, що кожен з вас сильний, так? Кожен з вас індивідуальний, особливий. І коли ви приносите свою ці нові ідеї, свою силу, приносите свою енергію, тоді команда, яку ви формуєте, вона є сильною, креативною, класною, веселою. А точку гру тренінг провели для того, щоб діти відчули, як працювати у команді та взаємодіяти із суспільством. За допомогою акторського тренінгу дітки зараз поспілкуються в команді, зрозуміють, хто яке місце може отримати в команді. Тобто хтось головний, хтось допомагає, хтось підтягує всіх останніх. Комусь буде трошки, може, незручно на початку в команді знаходитися. За допомогою вправ, за допомогою завдань вони всі познайомляться, всі відчують таку єдність командну і зможуть кожен для себе отримати якесь певне місце в команді, бути повноцінним членом команди, розкрити себе. На тренінгу учасники грали у різні ігри та знаходили собі друзів. Хтось вже відвідував такі заходи раніше, проте хтось тут вперше. Цього разу на захід завітали 12 дітей. А як ви думали, це робота? Це робота. Діти були задоволені тим, як вони провели час. Кожен дізнався про нові ігри та буде ділитися отриманими знаннями із своїми друзями. Мама сказала, що тут буде якісь квести, і я спочатку не хотів, а потім подумав, прийду. Мені подобається грати в ігри, вони дуже цікаві. У мене дуже багато тут друзів. Діти дякують за чудово проведений час викладачам, адже змогли відволіктися від буденних справ.